Добрий ранок. Отримала посилку від магазину Rose Tour. Олена Тур, хазяйка цього магазину. Пакунок компактний. Добре запакований. Зараз буду відкривати. Відкрила картон. Троянди знаходяться плівки, змотані в один пакунок. І ось що я бачу. Гарне розвинуте коріння, необідране, велике. І живі зелені пагани, не ісушені, розвинуті. На одній троянді два пагана, на інших більше. Не маленькі. Якщо щось підмерзне, то навесні буде що підрізати. Але вони все рівно підуть під укриття. Я маю надію, все буде з ними добре. Саджанці мені сподобались. А вам дякую, що завітали. Заходьте до мене ще.